Кепки, панамки, бейсболки, капюшони, капелюхи, шляпи – це все діти носять щодня. А тепер учні Смілянської школи номер 6 дізналися, як ці всі головні убори народжуються на світ. Секретики виробництва показали молодшим школярам на Смілянській швейній фабриці торгової марки «Kent & Daver». Спочатку розповіли про техніку безпеки, бо це при роботі найголовніше. Працівниці кожна на своєму робочому місці показали, що вони роблять. Всі разом дідлахи пройшли шляхом всього технологічного процесу. То це ми зараз стелили з вами і різали головний убір, який називається капюшон. Тут є в нас кнопочки, є кнопочки такі, і він ось так він йде. Тобто є деталька отак, і є бокові. Оці бокові детальки, оце зараз вирізали. Як розкроють, проклеюють, формують, шивають? У маленьких екскурсантів було маса запитань. А чого це так? А що це? А чому так гаряче? Дублюючий прес. Дублюється основна тканина. Ось у нас основна тканина. Буде зимова шапочка, бейсболочка. У тебе є літня бейсболочка, а це буде у нас зимова бейсболочка. Да. І в нас перші клинчики цей дублюються із клеєвою, вони тоді плотненькі, тепленькі, із цей, щоб зиму можна було носити. Діти спробували і власними силами щось зробити. Тепер дізнались, яким чином на їх кепках з'являються прикраси і різне оздоблення. Рівненько кладеш, диви, ти його відповинен відцентрувати. Щось на головні убори наклеюється, а щось на них і нашивається чи вишивається. Вишивальна машина викликала окрему цікавість у дітей. Дизайнер создає дизайн, який гарний. Да? Ми через флешку записуємо на ось цей комп'ютер. І тут можна подивитися різні вишивки. В неї є 6 голов вишивальних. Вона одночасно може повторювати 6 однакових малюночків. Тобто ви заправляєте, задаєте програму, закладаєте форми, можете обрати колір нитки, і вона однаково повторює однакові 6 візерунків. Майже на очах у дітей почав створюватись малюнок. Та процес хоч і оптимізований, та не швидкий. Тож йдемо далі дивитися, як вирізаються мілкі деталі лазером. За допомогою цих станків ми вирізаємо різні аплікації. Він може різати майже будь-що. Ну, крім металу, мабуть, є насправді і для металу такі, але вони більш потужні. Ми використовуємо їх для різки резинових різних матеріалів, тканини. Ними кроються наші вироби, вони стають максимально точними, рівними, ідеальними, скажімо так. Разом із Василем і ввідний курс основ фізики пройшли, коли розглядали складові ріжучого агрегату. Де ще побачиш, як працює лазер? Декілька хвилин і деталька готова. Під час екскурсії на підприємство діти не тільки познайомилися з професією швачки, закрійниці, дизайнера, а й побачили, як моделюються головні убори, чим відрізняються види тканин. Також цікаво було побачити, скільки різноманітної техніки використовується на виробництві. А ще асортимент торгової марки Kent & Daver теж їх вразив. До літньої колекції відносяться бейсболочки, дивіться, трекерки. Всім видно? Так. Також відносяться панами. Ось такі різні кольори, різні дизайни, різні вишивки на них бувають. Маленькі екскурсанти із 6-ї школи зустрілись із засновниками торгової марки Kent & Daver. Подружжя пахлюків залюбки поспілкувалися з дітьми та й подарунки їм приготували ексклюзивні. Головний мозок ми надіє на всі остальні руки, ноги, там цихава, це є голова. І ми тут головуємо. Оце та продукція, яку ми виготовляємо. Футболки виготовляємо головні убори, бейсболочки, панамочки є. Все придумано нами, українцями і українськими руками шиється. Так, да, все одно теж наш черкаська, тобто ми робимо все українське для українців. Кому сподобалося? Всім. Мені дуже сподобалося. Хто як виросте прийде до нас працювати? Я. Ловимо вас на слові. Ми вам підготували для вашої школи. Хто піде на джуру, військові бейсболки, хто піде на концерти виступати. Футболки, ось ці бейсболки зробили, дивіться, з логотипом вашої школи. Wow. На завершення екскурсії на школярів ще чекав сюрприз. Вже в дворі підприємства вони побачили, які чохли для рибальства і мисливства виготовляються тут. Все воно придумано мною і нами зроблено. Запатентовані тубуси. От такі тубуси, які можна ставати на них ногами. Такого, дивіться, оба, бач, всі можна ставати, воно не боїться, бач. Засновник підприємства пан Микола показав і виставковий ретро-автомобіль з логотипом Kent & Daver. У дітей було маса емоцій та вражень від екскурсії на швейну фабрику. Мені дуже сподобалась екскурсія, було дуже класно і прикольно.
Було дуже цікаво побачити, як народжуються кепки. Мені запам'яталося, що там є таке, що треба, щоб коли ти пролазиш, то виробляється, що приклеюється. І коли воно приклеюється, то воно відправляється, і наступний потім цех, так? Воно не рветься. Воно треба, щоб воно трошки, щоб дим пішов, приложити до типу під високою температурою, до високої температури. І його охолодить, щоб він прийняв свою форму і щоб була хороша кепка. Таке спілкування з школярами дало натхнення і самим власникам підприємства. Першу екскурсію присвятили до свого професійного свята – Дня легкої промисловості. Але планують і далі співпрацювати із навчальними закладами. Хочу всіх привітати, всіх працівників легкої промисловості. Я вам скажу, не така вона і легка. Тяжка дуже, як казалася українка, що рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Ми на бодрому настрої рухаємося до перемоги і своїм вкладом, своїм внеском ми хочемо ближче стати до перемоги, людей підвести до цього, щоб сталося таким чином, то я не знаю, чудо треба, мабуть. Ми чекаємо чудо, і ми робимо руками це чудо. Своїми українськими для українців. Всіх святом. Хочу подякувати всім нашим швеям, і не нашим, і всім українським швеям за їх відданість цьому нелегкому труду. Ми вирішили започаткувати таку, можливо, традицію, робити день відкритих дверей. В цьому році ми приурочили цей день відкритих дверей на нашому підприємстві, приурочили до Дня легкої промисловості. Ми запросили дітей 6-ї школи. Я відвідала сама 6-ту школу. Я подивилася на ті горящі очі вчителів і тих дітей, які були там на той момент, на те, як вони викладаються, на те, як вони горять своєю школою. Я побачила провела цю паралель з тим, як ми горимо нашим підприємством. І ми вирішили зробити такий спільний проєкт, запросили цих дітей на екскурсію. Дякувати, що вони приїхали. І запрошуємо всіх директорів. Можете приїжджати до нас на екскурсії, організовуйтеся, приїжджайте, приймемо, розкажемо, покажемо. Ми хочемо кувати кадри, ми хочемо вчити наших людей працювати для нашого міста, для нашої країни, для нашої держави, задля перемоги.